Сьогодні у нас 12 листопада 2022 року. Зараз я проводжу посадку підщепи яблуні. Ось так вона виглядає. Це середньоросла підщепа 54118. Ця підщепа саджається на дорощування, щоб в серпні місяці 2023 року робити окулюровку. Ось купаються отакі ямки на глибину 15 см. Ось так це виглядає. В ряду ця підщепа висаджується 20-25 см одна від одної. Ось так. В серпні місяці ця підщепа в діаметрі буде десь коло 1 см. Сьогодні у нас, друзі, 12 травня 2023 року. Зараз проводжу полив підщепи 54118. Також з підживленням. Підживлюю препаратом Мастер 13-40-13 формула. Пів кіла на 1000 літрів води. Оце в цьому році бачу, багато випадів іде по підщепі. Не знаю чому. Була м'яка зима, ось нормальна підщепа. Ось нормально. Це, я думаю, треба видергувати, викидати. Ось нормально, нормально. Оце така, непонятно, що з нею. Ну, коротше, отака ось ситуація в мене. Процентів 20 випадів. І по ВА-29, і по 54-118. Або така якість підщепи, яку я купляв, була. Або не знаю. Або не знаю. Ну, коротше, подивимось, що воно буде. Не перемикайтесь. Сьогодні в нас 24 липня 2023 року. Підщепа для яблуні 54-118. Тут рядочок посаджений десь штук 100, напевно. Проводив сьогодні полив через краплю. Також дня три тому цапали, бо було багатенько бур'яну. Вже скоро будемо проводити окулюровку. Напевно, тижні через два треба її потроху проливати. Сьогодні в нас 24 серпня. Буду зараз проводити окулюровку яблуні. Самі кращі терміни для окулюровки, як на мене, це з 20 липня по 20 серпня. Але в мене не було часу робити окулюровку в цей період, бо займався відправкою живців клієнтам. Як кажуть, сапожник без сапог. Так, зрізаємо бруньку. О, трохи вилетіла. Ось вона. Так виглядає. Беремо. Ось так. І все гарно втягуємо. Ось отак. Оцю плівку буду знімати десь через 3-4 тижні. А весною над брунькою сікатором обріжу. Оце піде на шашлики. А з цієї бруньки піде сорт, який нам треба. Ну, я все покажу, так що не перемикайтесь. Сьогодні у нас 23 березня 24 року. Ось наші окулянти яблуні. Зараз будемо проводити зріз над брунькою. Ось брунька. Це ми робили окулюровку в серпні місяці 2023. Зараз ми що робимо? Зрізаємо трохи вище. Ось отак. Замазуємо садову замазкою. І цепляємо бірку. Ось отак. Щоб знати, що це в нас за сорт. Ось щоб було більш наглядно. Оце в нас іде брунька привита. Трохи вище, ось беремо отак
і зрізаємо. І так по всьому ряду. Замазуємо замазкою, щоб не пересихало. Цепляємо знову ж бірку, щоб не втратити, що це в нас за сорт, бо без назви сорту воно таке. Все. І так будемо робити з усіма. Сьогодні у нас 16 квітня 24 року. Окулянти яблуні. Ось отак стартують на цей час. Обломуємо дикарі. Ось це в нас червонолисна підщепа 54418, має ось такий вигляд. А це ми ліпили вже сортові яблуньки. Так. Це треба зараз, щоб воно не тянуло, все пообламувати. І ось є де цвіт, треба його теж обломувати, щоб воно не тянуло. Можна залишити яблуньку одну, один плід, але навіщо? Саджанець буде тоді малий. Ось отак. Підщепу вламуємо і так само квіти. Це все забираємо. Все, ну і по всьому ряду. Сьогодні у нас 23 квітня 24 року. Ось такий стан яблунь. Деякі ось вже почали рости десь сантиметрів 15, а деякі хочуть квітнути. Оце де квіти, все обриваємо, бо воно тяне, воно не потрібно. Я вже проходив раз, але бачу, ще треба. Отак. Так, ну і так далі. Думаю, до осені будуть гарні саджанці.